Зиновій Комарницький боровся одразу з двома поневолювачами України – комуністами та фашистами. Після закінчення Другої світової війни через свою повстанську діяльність чоловік був заарештований та засуджений до 25 років ув'язнення. 6 років строку відбував на Воркуті аж до Хрущовської відлиги. Дякуючи Хрущовській відлизі і смерті всесвітнього ката Сталіна, наступила так звана політична відлига. Хоча я вам скажу, переслідування політв'язнів, які були наче звільнені, відбувалося аж до 24 серпня 1991 року. За історичними даними, жертвами політичних репресій стали близько 3,5 мільйонів українців, з яких 120 тисяч – це жителі Хмельниччини. Більше третини з них загинули. І про це варто пам'ятати. Люди, які намагалися боротися за свою батьківщину, просто любити її, і були репресовані за свої погляди. Україна втратила тисячі життів і просто так забути це неможливо. Інакше викладають історію у школах. За словами вчителів, на жорстоку правду учні реагують по-різному. Одні плачуть, інші схиляють голову, інші вступають в дискусію, говорять, що це були жахливі часи. Тому така правда важка, але її треба казати. Проте далеко не всі школярі готові сприймати інформацію про репресії. Комусь не цікаво, хтось просто не хоче говорити про сумне. По-чесному скажи, що ти знаєш про репресії? Нічого не знаю. От з людей. Ким? Ну, там, сепаратистами або тими, хто, ну, хто робить утиски відносно інших. У Хмельницькому вшанування пам'яті жертв політичних репресій відбувалося традиційно – біля ангела скорботи. До слова, у довоєнні часи саме на вулиці Проскурівській були жахливі катівні НКВД, де мордували і розстрілювали так званих ворогів народу – всіх, хто просто любив Україну. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.